Ірина прийшла на виставку разом з чоловіком та донькою. Сьогодні поповнили родину собакою. Надавали перевагу хлопчику, але обрали дівчинку. Розмір мав значення. Маємо надію, що не виросте за великий. Ну і зовнішні, мабуть, показники сподобались зовнішні. Вікторія тримає в руках свою обраницю. Розповідає, разом з чоловіком та сином давно мріяли про чорне кошеня. Нам собаку просто немає де тримати, а місце для другого котика ще було. І саме її сьогодні знайшли. Вона така дуже добра, спокійна, те, що нам підходить. Більшу частину тварин волонтери вивезли з Херсона 6 червня, одразу після теракту на Каховській гідроелектростанції. Врятували 800 собак і котів, говорить волонтерка Кіра Жилкіна. Частину забрали волонтери з інших міст. Ми перші попали на остров до затоплення. Перші животні з острова, єдині, яких можна було витащити до затоплення, приїхали одразу ко мені в центр. Животних далі переправляли в інші приюти, в інші області. Тобто животних забирали в Київ, в Дніпр, в Суми забирали. Дуже багато, велика команда була у нас для спасіння. Після евакуації тварин лікують та щеплюють. Майбутнім господарям волонтери видають ветеринарний паспорт. Собак і котів чіпують. Сьогодні день ми присвятили не дітям чоловічим, да? Не чоловічому дитинушу, а присвятили, ну, тим, хто страждає особо во время війни, той саме незахищене це животне. Виставка тривала 4 години. Прилаштували 77 тварин. Володимир Степанов, Євген Мінаков, Суспільне, новини, Миколаїв.